православних та греко-католиків у понеділок розпочався найсуворіший – Великий піст. Триватиме він 48 днів – до 27 квітня. Пост або говіння – це відмова не тільки від певної їжі, але й від усіх шкідливих звичок і веселищів. Особливістю є утримання від їжі тваринного походження – це м'ясо, молоко, сир, масло, сметана, яйця, жир. Перед початком посту потрібно сповідатися і причаститися. У той же час не слід поститися дітям, літнім, вагітним і людям з хронічними захворюваннями.